Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює наші нерви. Отже, чи зуміє Китай пригальмувати, стримати поглинання Білорусі Москвою? І наскільки далеко вже зайшов цей процес, апетити Кремля дослідила Катерина Павловська. Операція поглинання. Зазвичай так називаємо союзного государства. Як створювався секретний план Росії з інтеграції Білорусі? Ми отримали цей документ від джерел західної розвідки. Нові скандали з витоком секретних документів від наближених Путіна. Вся білоруська армія включена в ту совмісну групіровку військ. Чи зможе президент РФ отримати повний контроль над сусідами? Білоруси багато хто точно в Росію не хоче. І чи вдасться зробити до 2030-го з Білорусі черговий російський регіон? Договір про союзну державу, підписаний ще у 99-му Білорусі та РФ, мав фундаментальне протиріччя, через яке між керівництвом країн зазвичай були конфлікти. Батько заявляв, що не хотів би, щоб Білорусь була повністю поглинена Росією. Російська ж сторона завжди називала процес його ратифікації інтеграцією. Та у чому різниця? Про це розповім далі. А поки що підписуйтеся на наш канал, аби знати більше. Демократ нового часу у поважному віці і виходець із КПРС із репутацією міцного господарника. Вони впевнено підпишуть документи і міцно обіймуться наприкінці. Договір про союзну державу на той момент буде вигідним саме Лукашенко, адже він матиме амбіцію очолити об'єднання після уходу Єльцина. Однак час змін настане швидко, і буквально через місяць батьки доведеться мати справу вже з наступником першого президента РФ. Я ухожу. У договорі про союзну державу насамперед буде погоджено створення нових об'єднаних органів влади – Державної ради, парламенту, Ради міністрів, суду і навіть Рахункової палати. А от чи мають при цьому зникнути ті самі органи в Білорусі? Це питання, про яке суперечки будуть тривати десятиріччями. Создание так называемого союзного государства. Это не единое государство, это не одно и то же. Но там, правда, много элементов, вплоть до создания союзного парламента. Не собираемся входить в состав любого государства, даже братской России. И задля цього Лукашенко тягнутиме час і всіляко не впроваджуватиме домовленості. Перелом же трапиться 2020-го. Протести в Білорусі після виборів президента розгорнуться з новою силою. Захід відвернеться остаточно. Шукати союзників більше буде ніде. Вот эти события нам показали, что нам надо теснее держаться с нашим старшим братом. Однак те, наскільки покаже розпочата Путіним повномасштабна війна проти України. Ми подивимося реально, де нам що треба укріпити в плані союзного государства. Тоже бояться нічого. Ми готові на це йти. Шумна атмосфера столичної редакції і журналісти, які поспішають здати свої матеріали якомога швидше. Нещодавно представники The Kyiv Independent разом із консорціумом журналістів з усього світу провели розслідування міжнародного значення та з'ясували, що ж насправді хоче Путін від Білорусі. Ми отримали цей документ від джерел західної розвідки. І, власне, чому ми його не демонструємо? Тому що цей документ потрапив до нас в оригінальній формі. Публікація його може призвести до того, що буде зрозуміло, звідки він до нас потрапив. Документ, датований літом 2021 року, був створений так званим управлінням президента РФ з прикордонного співробітництва. А простіше сказати, організацією, що курує анексовані Росією території – Абхазії, Південної Осетії, Придністров'я та Донбасу. А тепер, як виявилося, і Білорусі. Цей документ нам дозволяє побачити погляд саме Росії на поглинення Білорусь без врахування інтересів Білорусі, навіть тієї де-факто влади, яка там зараз є, авторитарної Лукашенко. Тобто цей документ – це виключно такий рафінований погляд Російської Федерації на поглинення Білорусі. План із чітко поставленими цілями Росії прописано до 2030 року, коли Білорусь має повністю перейти під її контроль. Він торкається буквально всіх секторів життя країни. І насамперед, звісно, військового.
Серед цілей на 2022 – сформувати проросійські настрої в військовій та політичній еліті Білорусі, більшість генералів якої не змінювалася ще з часів СРСР. І так ставиться до Росії досить лояльно, а зараз ще й змушені йти на більш щільну співпрацю. Вся білоруська армія включена в цю совмісну групіровку військ. Также на территории Беларуси приехали сейчас российские войска, которые проходят подготовку на полигонах. Вот по нашим оценкам их от 10 до 30 тысяч. І оформити це збираються ще й законодавчо. Затвердити конституційну реформу в Білорусі, виходячи з інтересів Росії. А також продовжити домовленості щодо безоплатного використання на території країни російських військових баз. Одна з військових цілей, яка була досягнута, це короткострокова ціль на 2022 рік, ціль про забезпечення продовження на наступні 25 років угод від 1995 року про використання розташованих в Білорусі вузлу зв'язку Вілійки, а також системи попередження про ракетні напади у Барановичах. Ще одна мета – до 2025-го запровадити спрощений порядок видачі білорусам російських паспортів, а також перенести виробництво життєво важливої продукції військового призначення з Білорусі до Росії, тобто фактично вивезення цілих стратегічних підприємств. Переформатувати під себе економіку сусідів у РФ вирішили через стратегічно важливий білорусам експорт. Одна з цілей Путіна – змусити Білорусь використовувати російські порти замість портів країн Балтії та Польщі, які в три рази ближче і значно дешевші, щоб перевозити, наприклад, білоруський калій. Це був основний експортний товар Білорусі. І в місті з калійними добреннями, нефтепродукти – это была главной статьей дохода. І хоч балтійські порти через санкції припинили співпрацю з Білоруссю, у цьому питанні на зустріч Путіну Лукашенко все ж таки не пішов. 80% торішнього експорту калію поїхало залізницею до Китаю. Обійшов батька і питання викупу російськими бізнесменами європейських підприємств, які залишили Білорусь через санкції. Згідно з новим законом, європейцям взагалі заборонено продавати свої акції будь-кому. Через побоювання Білорусі, що зараз замість цих західних інвесторів в ці компанії прийдуть акціонери з Росії. І для того, щоб власне не втратити контроль над ключовими підприємствами. За словами експертів, бізнес-спільнота Білорусі також не готова до приходу росіян. У нас є деякі підприємства, які вже принадлежать росіянам. От і білоруси чувствують цю руку, да? Тому що білорусів вони, росіяни, сприймають на рівні слуг, ось люди, які повинні їх обслужувати. До 2030-го у плані з інтеграції Білорусі прописано створення єдиної митної та податкової системи, а також енергетична експансія. До своєї енергосистеми росіяни планують приєднати білоруську АЕС «Островець-1». Впроваджувати руський мір у Білорусі планують через створення організації білорусько-російської дружби. Так звані російські будинки вже почали функціонувати буквально в кожному регіоні. Ось, наприклад, одна з таких організацій влаштовує у Мінську День багатонаціональної Росії. Найближчим часом агресивну російську пропаганду хочуть лише посилити. Зміцнити позиції в країні російських ЗМІ планується до 2025 року. Ще один із пунктів документа – тотальна русифікація. Забезпечення головного положення російської мови над білоруською, що до цього часу вже втілилось, кажуть експерти. В Мінську зараз тільки один університет білоруськомовний, а во всій Білорусі, по-моєму, нету більше ні одного. І то там предмети не всі на білоруській мові. Однак наскільки добровільно Лукашенко йде на таке тотальне поглинання? І чи він знає взагалі про існування секретного плану російської сторони? Експерти кажуть, це дуже ймовірно. Я думаю, що у Лукашенка є своя розвідка, є багато джерел. Він прекрасно розуміє, що він точно Путіну не друг. Він розуміє, що йому потрібно якось пропетляти. І поки батьків вдається зберегти цю хитку рівновагу.
Схоже, що Лукашенко ще контролює частину силовиків, хоча Росія заходить все більше і більше. Я маю на увазі і Збройні сили, і спецслужби КДБ в Білорусі, де безпосередньо до Лукашенка. Дати хоча б шпаринку цього контролю зараз Путіну, це може призвести до якогось перезавантаження. А як самі білоруси ставляться до такої тісної інтеграції? Адже двома роками раніше вони вже показали свій протестний дух. А білоруси, багато хто точно в Росію не хочуть. Вони хочуть бути в Білорусі. Колись у Білорусі теж терпець може урватися. І я думаю, що Лукашенко це розуміє. Тож, чи буде білоруський диктатор чинити опір цій повзучій експансії? Хоча б пасивно. Можливо, він навіть шукає для цього нових союзників. Поки що, правда, в небагатьох країнах, що залишилися дружніми Білорусі. Наприклад, Зімбабве та Ірані, куди в нього призначено візит наступного місяця. Чи, може, цими зустрічами він просто хоче вкотре показати світові, що поки що, незважаючи на поглинання, ще залишається лідером незалежної країни. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».